Доброго вечора, ми з України. Сьогодні у мене на обзорі 5 малих листів. Доброго вечора, ми з України. Номінальною вартістю М. Привітання «Доброго вечора, ми з України» стало культовим у 2022 році. Після російського військового вторгнення в Україну. Сьогодні цими словами розпочинають свої ефіри журналісти, посадовці, військові. Вони звучать у композиціях музичних треків. Нова марка «Доброго вечора, ми з України», випущена 28 липня, вже стала хітом продажу. Лише впродовж першої доби українці розкупили третину накладу. Описання. Поштові марки «М», автор Анастасія Бондарець. Дата випуску 28.07.2022, тираж 3 мільйони штук, номінальна вартість, номер за каталогом Укрпошти 1989. Вот ці марки. Чисті з клеєм. Дякую.